Обурені пасажири на Борщагівці заблокували роботу швидкісного трамвая. Відео опублікував паблік «Київоперативний». Через нинішні обмеження на вхід у громадський транспорт люди змушені годинами стояти у чергах, на зупинках збираються юрми пасажирів, і такі велелюдні скупчення лише сприяють розповсюдженню коронавірусу. Та ще й на роботу люди спізнюються на годину-дві. Тож терпіти більше не сила, так пояснили свій вчинок ті, що вийшли на колії і зовсім перекрили рух швидкісного трамвая. А ми нагадуємо відранку, якщо ситуація з коронавірусом у місті не піде на спад, щодень інфікованих більшатиме, то з транспортом може стати ще сутужніше, можуть впровадити навіть спецперепустки для проїзду, і тоді людям залишаться лише таксі або ж велосипеди чи власні ноги. Ну і ось про ці складні часи для киян, які користуються щодень громадським транспортом, поговоримо зараз із речником «Київпастрансу». Олег Рищак з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, Олеже. Доброго дня. Говорили з вами на цю тему у понеділок, знаємо позицію «Київпастрансу», але ж бачите, ситуація тільки загострюється. Людей на зупинках багато, вони вважають обмеження у салонах транспорту неефективним. І ось це призводить вже до таких радикальних настроїв у суспільстві. Чи обговорювали ви цю ситуацію на підприємстві? Може, все-таки можна буде щось змінити? Дивіться, ми з вами минулого разу також говорили про той факт, що підприємство «Київпостранс» всіма можливими зараз ресурсами забезпечує перевезення пасажирів. Весь рухомий склад у нас, який зараз готовий до виконання своїх завдань, свої завдання виконує максимально, оскільки ми згадаємо, що у нас і до цього моменту теж були обмеження на кількість пасажирів, тільки по сидячим місцям, і знову ж таки... Мабуть, що у нас трішки перервався зв'язок. Пробуємо зараз з'єднатися. Нагадаю, спілкуємося на вкрай важливу тему для кожного містянина, який користується громадським транспортом. Говоримо про обмеження, про те, що утворюються зараз величезні черги, і людям дуже складно діставатися до роботи. І ось ми знаємо, що на Борщагівці перекрили навіть рух швидкісного трамваю. Пане Олеже, ви чуєте нас ще? Так, так. Перепрошуємо, чую, просто вибачте, зірвався зв'язок. Так, а на чому ми з вами закінчили? Так, ну тобто випускаємо весь той рухомий склад, який можемо, і тому доволі дивно, що пасажири, на жаль, вдаються до настільки радикальних заходів, як перекриття Борщагівського швидкісного трамваю. Це жодним чином не сприяє більш оперативній розвозці киян і гостей міста там до своїх робочих місць. Знову ж таки, це стимулює створювати скупчення людей, навпаки, замість того, щоб транспорт оперативніше виконував свою роботу і розвозив людей, є затримки. Ми закликаємо пасажирів не конфліктувати з нашими водіями чи кондукторами, бо це все створює затримки, а затримки, в свою чергу, замкнуте коло утворюють. Ну, тобто ще більше людей скупчується на зупинках, і їм ще складніше дістатися до пункту призначення свого. А де нині найскладніша ситуація? Де зараз такі найбільші скупчення пасажирів, крім лінії швидкісного трамваю? На найбільш завантажених маршрутах, тих, які у нас і зазвичай і раніше були найбільш популярними. Тобто ми можемо говорити про автобуси, які їдуть з лівого берега на правий, або з Троєщини, зокрема, 118 автобус, наприклад, є відчутні затримки, але зараз наше підприємство аналізує трафік. Знову ж таки, сьогодні тільки третій робочий день в цих нових умовах, і, звісно, будуть ухвалюватись рішення на нашому рівні адміністративному, так, що ми можемо зробити для оптимізації маршрутної мережі. Тобто, можливо, десь, де треба буде підсилення, ми спробуємо з наявного ресурсу підсилити якісь напрямки, а десь, де пасажиропотік трохи зменшився, ми зможемо вивільнити кілька одиниць рухомого складу для того, щоб додати їх на найбільш завантажені. Це говорить про те, що у вас зараз залучений не весь автопарк. Маєте ще резерв? Ні, весь фактично зараз їздить. Просто я кажу до того, що якщо на інших маршрутах зменшення є трафіку, а деякі маршрути потребують збільшення навантаження, можна перерозподіляти наявний ресурс. А можна ще вас попитати, зараз змішується інформація, що подорожчає проїзд у маршрутках. Чи то правда?
За маршрутки я вам нічого не можу сказати. Інформації про здорожчання комунального транспорту немає. Добре, дякую дуже вам за коментарі. Олег Грищак був з нами наживо, речник Київпастрам.